На площу героїв Євромайдану прийшли рідні загиблих у Революції Гідності та російсько-українській війні, військовослужбовці, волонтери та представники влади міста та області. Священники відслужили молебень. Тому духові і нині повсякчас, і навіки вічні, амінь. Ми дякуємо Богу за цей дар, який отримали, і маємо плекати духа молитви та патріотизму, як нас вчив митрополит Андрей Шептицький. Він говорив, що четверта заповідь Божа – шанувати батька і матір – рівно стосується шанувати, берегти рідний край. Двох військовослужбовців військової частини А-32-15 Василя Бойка та Володимира Шаваровського нагородили медалями за службу Україні. Трьом ветеранам Української повстанської армії вручили посвідчення учасників бойових дій. Отримав посвідчення 88-річний тернополянин Ігор Олещук. Слава Україні! Український народ 28 років чекав на цю подію, що особи, які в 20 столітті боролися за українську державу, визнані на державному рівні учасниками бойових дій. Ігор Олещук зачитав присягу воїна повстанської армії. Я воїн Української повстанської армії, взявши в руки зброю, урочисто клянусь своєю честю і совістю перед великим народом українським, перед святою землею українською, перед пролитою кров'ю всіх найкращих синів України та перед найвищим політичним проводом народу українського боротись за повне визволення українських земель і українського народу від загарбників. Сімом батькам загиблих героїв Небесної Сотні та батькам загиблих бійців російсько-української війни вручили грамоти від обласної ради, а також 2000 гривень. Серед нагороджених мати Тараса Слободяна – Марія Слободян. Ми тут ходили на Майдан, чоловік їздив туди, а син був в Києві, він там поїхав на роботу і там на Майдані. А коли знали, то не можу відійти ще дотепер після того всього, бо то кажуть, рана лікує, ну ніби час лікує, ні, нічого не лікує, воно не стає легше, воно біль не притуплюється, це вже біль, напевно, до кінця життя. Від імені батьків загиблих на Майдані виступив батько Устима Голоднюка Володимир Голоднюк. Я дякую тим, хто з перших днів вийшов на Майдан. Я дякую тим хлопцям, які були поранені на Майдані, дехто з них залишився інвалідом на все життя. Я дякую тим хлопцям, хто з Майдану, і дівчатам, хто пішов захищати нашу батьківщину. Я дякую тим родичам, які заплатили за Україну надто велику ціну. Тому хочу нагадати, у нас є мова, у нас є віра. В нас є гідність. Крим – це Україна, Донбас і Луганськ – це Україна, а ми – європейська держава. Слава Україні! Також чотирьом тернополянам, які були учасниками Майдану, вручили знаки міського голови Тернополя. На мітинг реквієм прийшла тернопільська волонтерка Христина Фетіца. Жінка розповідає, займається волонтерством з часів Майдану, а зараз допомагає бійцям російсько-української війни. Волонтери нікуди не ділися. Ті волонтери багато насправді виснажилися, не буду казати. Але є волонтери, які до цих пір, і ми в тому числі, ми до цих пір працюємо, намагаємося підтримати наших бійців, підтримати морально, підтримати ще якимись такими речами, що ми можемо. Москвальні сітки, наші дівчатка варенички ліплять. Вони хочуть, щоб бійці відчували, що в них є тил. Тернополяни поклали квіти до пам'ятника героям Революції Гідності. Учасники тернопільського гурту «Тріода» виконали державний гімн України. Богдана Сарабун, Андрій Бодак. Новини на Суспільному. Тернопіль.